Так, доброго дня, шановна комісія. Хочу вам продемонструвати мою дипломну бакалаврську роботу, тема якої була розробка програмного забезпечення для бонусної системи кав'ярні. Виконував роботу студент групи КНТ 211 СП Микита Лашко, керівник роботи Тетяна Голуб. Ось. Основна мета даної роботи є розробка програмного забезпечення для бонусної системи кав'ярні, яка дозволить ефективно управляти процесами, нарахуваннями та використанням бонусної системи клієнтам. Ось, воно в цілому має бути універсальним та підходити різним рівням закладів, як маленьким бізнесом, так і середнім, так і якимось масштабним. Ось, як незвично, але програмне рішення має бути зручним у використанні, надійним та легко масштабованим. Предметним дослідженням є процеси, алгоритми та технології, необхідні для створення програмного забезпечення нашої бонусної системи. Це включає аналіз вимог користувачів, розробку архітектури системи, вибір відповідних технологій та інструментів розробки, а також тестування та впровадження готових рішень. Для досягнення цієї мети взагалі потрібно вирішити ось такі задачі. Перше – це провести аналіз існуючих рішень, які вже є на ринку, та визначити переваги та недоліки різних підходів до реалізації цієї системи. Далі – це визначити функціональні та нефункціональні вимоги до програмного забезпечення бонусної системи, розробити архітектуру системи, яка відповідатиме вимогам масштабованості, обрати відповідні технології та інструменти для розробки, які забезпечать цю легкість в розробці. Та це все реалізувати та провести фінальне тестування для того, щоб виявити недоліки, які в нас є. Ось. Тому для вирішення поставлених задач будуть використовувані наступні методи дослідження, аналіз літературних джерел, існуючих рішень, моделювання процесів та архітектури системи об'єктно-орієнтованого програмування, тестування програмного забезпечення та документування процесів та результатів. Щодо практичності, розробка матиме практичне значення для власників кав'ярень та інших закладів громадського харчування, які прагнуть, скажімо так, розробити систему лояльності для своїх користувачів. Так, в роботі задійснено порівняння різних типів бонусних систем, зокрема програм лояльності на основі карток, мобільних додатків, систем знижок за повторні відвідування та програм, орієнтованих на події, та програм партнерства. Для кожного типу бонусів системи наведено переваги та недоліки. Ось, от, наприклад, програми на основі карток зручні у використанні, але це не зовсім зручно фізично, тому що там люди можуть це все загубити та це все загубить сенс. Програми на основі мобільних додатків зручні для клієнтів та взагалі дозволять збирати дані про них, але потребують додаткових витрат на розробку там спочатку та фінансового підтримання в процесі. Ось. В цій таблиці порівнюються різні програмні рішення для реалізації бонусних систем, включаючи спеціалізовані платформи для управління лояльністю, модулі лояльності в постсистемах та самостійна розробка на базі фреймворків або CMS. Кожне з рішень також має свої переваги та недоліки. Наприклад, спеціалізовані платформи мають широкий функціонал, але вимагають трішки більше витрат на ліцензію. Модулі лояльності в постсистемах легко інтегруються з касовими системами, але мають обмежений функціонал. Самостійна розробка надає повну гнучкість, але потребує значних фінансів як на початку, так і в підтримку цього всього в майбутньому. На цьому слайді взагалі представлено вигляд трьох сучасних застосунків, які взагалі є на ринку України. Це Coffee Art, Lucky Coffee та Coffee Lab. Ця таблиця взагалі показує та порівнює ці всі три застосунки, які я назвав вище: Coffee Art, Lucky Coffee та Coffee Lab. Кожного застосунку наведено взагалі переваги та недоліки. Ось, наприклад, Coffee Art відзначається інтуїтивним інтерфейсом, яскравим дизайном та простотою використання.
але має потребу масштабованості та безпеки даних. Щодо Lucky Coffee, пропонує чистий прикольний дизайн, легку навігацію та послідовне брендування, але можуть бути проблеми з навігацією. Ні, потенційно можуть бути проблеми з користувачами з меншим екраном. Щодо Coffee Lad характеризується функціональністю та зручними кнопками для навігації, але потребує чіткого відображення інформації про бонуси та забезпечення високої безпеки даних. Ось проведено моделювання додатку для бонусної системи кав'ярні з допомогою діаграм послідовності. Наведені діаграми послідовності реєстрації нового користувача та нарахування бонусів. Ці діаграми взагалі ілюструють покроковий процес взаємодії користувача з нашою майбутньою системою, включаючи етапи введення даних, обробки інформації та підтвердження операцій. Так, на цьому слайді взагалі проведено технології для розробки мобільного додатку для бонусної системи кав'ярні. Порівнюються такі платформи, як iOS та Android, а також мови програмування Java та Kotlin. Для iOS рекомендовано використовувати Swift або Objective-C. В інтегрованому середовищі розробки можливо Xcode. Тоді для Android ще це бази Java або Kotlin. Наводяться вимоги до дизайну інтерфейсу, процесу публікації в магазинах додатків, заходів безпеки, вартості розробки та частки ринку. Окремо розглядається Java та Kotlin з точки зору синтаксису, безпеки використання, сумісності Java та підтримки функціонального програмування та крути. Так, на цьому слайді описується робота програмних модулів додатку для бонусної нашої системи. Слайд охоплює різні аспекти функціонування додатку, включаючи модулі для реєстрації користувачів, нарахування бонусів, відображення історій замовлень, управління бонусами та підтримки з'єднання між клієнтом та сервісом, сервером. Відображається також інтеграція з базою даних та інтерфейсом користувача. Так, весь цей слайд присвячений базі даних. Описується архітектура бази даних, її таблиці, поля та взаємозв'язки між ним. Вказується, які дані зберігаються в базі даних, такі як інформація про користувачів, їхні замовлення, нарахування та використання бонусів, а також історія їх покупок транзакцій. Ось на цьому слайді це інтерфейс. Описуються основні етапи елементу інтерфейсу, такі як головне меню, навігаційні кнопки, екран реєстрації та авторизації, розділи для перегляду бонусного рахунку, історія замовлень та акційних пропозицій. Окремо виділяються вимоги до зручності використання та естетичної привабливості інтерфейсу, що сприяють взагалі підвищенню задоволеності користувачів та повернення сюди в майбутньому. Так, тут показані результати тестування. Для кожної функції вказано результат тестування. Всі функції, крім обробки некоректного введення даних користувачем, успішно пройшли тестування та виявили недоліки, які ми потім вирішили. Ось, на цьому все. Щодо висновків, мета роботи, як на мене, була успішно досягнута. Створено програмне рішення, яке ефективно управляє процесами нарахування бонусів для користувачів. Програмне забезпечення виявилося зручним у використанні, надійним та легко масштабованим в майбутньому, що дозволяє задовольнити потреби як великих, так і невеликих кав'ярень. Було проведено аналіз існуючих рішень, розроблено архітектуру системи, обрано відповідні технології, реалізоване програмне забезпечення з дотриманням принципів якісного кодування та сучасних методологій розробки. Програмне забезпечення було протестовано на відповідність усім вимогам, та усі недоліки, які були знайдені, було усунено. Ось, на цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня!